107% нарахованих сум сплачено мешканцями області у вересні за спожиті житлово-комунальні послуги. При цьому борги населення на кінець місяця все ж таки чималі. За постачання природного газу 391 мільйон. За централізоване опалення та гарячу воду 156. За утримання будинків та прибудинкових територій 54. За централізоване постачання холодної води та водовідведення 43, за вивезення побутових відходів 13, за постачання електроенергії 79 мільйонів. Борги три місяці і більше, за постачання природного газу мали 59% користувачів, за централізоване опалення та постачання гарячої води 35%, за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій 20%, за централізоване постачання холодної води та водовідведення 11%, за вивезення побутових відходів та за постачання електричної енергії. 10% – підсумовує головне управління статистики області.